Привіт, друзі! Всі, мабуть, стикалися з тим, що під рукою немає розетки, коли вона так потрібна. Чи на робочому місці не вистачає розетки, щоб зарядити телефон. Вихід тут стандартний – купити подовжувач. Але як його вибрати – це ще те питання. І сьогодні ми на нього відповімо. З вами Яна, ви на каналі Secure. Приємного перегляду! Перед тим, як вибрати подовжувач, треба з'ясувати декілька факторів. Відстань від розетки до обладнання, тип пристроїв та їх потужність, умови експлуатації та які додаткові функції вам потрібні. Розібравшись з цим, будемо обирати з трьох видів подовжувачів. Перший – це побутові. Стандартний блок розеток зі шнуром та штепсельною вилкою. Іноді є кнопка включення. Заземлення є не в кожній моделі, тому зверніть на це увагу. Зазвичай довжина дроту від 1,5 до 10 метрів, а його перетин 0,75-1,5 мм. Від перерізу залежить потужність одночасно заживлених пристроїв, яку може передати і витримати подовжувач без ламання. Далі у нас йдуть мережеві фільтри. По суті, це ті ж самі подовжувачі, але з розширеним функціоналом. У них є термобіметалевий запобіжник, який не пропустить перенапругу на підключені пристрої. Просунуті моделі мають USB-порти на 1-2 ампера, які можна безпосередньо підключати смартфони та інші невеликі гаджети. Також є кнопка живлення. Плюс мережевих фільтрів у підвищеній захищеності обладнання, а мінус у збільшених розмірах розеткового блоку. І останній вид подовжувачів – садові. Конструктивно схожі з побутовими, але мають високий рівень захисту від вологи. Як правило, це забезпечується запобіжниками, автоматичними вимикачами чи захисними шторками. У них завжди довший провід – від 20 до 100 метрів. Деякі моделі оснащені штирем, який легко увіткнути у землю. Це досить габаритні моделі, яким потрібно більше місця для зберігання, ніж для побутових. І як ви могли зрозуміти по назві, то зазвичай такі подовжувачі використовують на дворі. Наприклад, їх часто можна побачити на будівництві. Подовжені кабелю краще обирати так, щоб не було зайвого, бо зайве доведеться змотувати, а це вже погано позначається на здатності витримувати номінальне навантаження. А вилку краще обрати литу, вона надійніша і довше прослужить. Також звертайте увагу на перетин кабелю подовжувача. Його зазвичай вказують на упаковці. І чим більша площа перетину, тим вища потужність, яку може витримати прилад. Грубо кажучи, 1 мм квадратний перетину розрахований приблизно на 10 ампер. Тому заздалегідь подумайте, що будете підключати у ваш подовжувач, і краще беріть з запасом, зайвим не буде. Раніше ми вже згадували про заземлення і ще раз акцентуємо на тому, що це врятує вас та інших домочадців від удару струмом, якщо раптом буде увімкнуто несправну техніку. Також заземлення зменшує ступінь перешкод у приладах, які знаходяться поруч або працюють від мережі. Сподіваюся, ми змогли відповісти на всі ваші питання і тепер ви без проблем виберете для себе подовжувач. А обрати та замовити будь-який подовжувач і всі інші товари для резервного живлення ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secure. До нових зустрічей!